Шанували наймолодшого кіборга. На Алеї Слави Сумського міського центрального цвинтаря вшанували пам'ять Сергія Табали, 18-річного військового 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Маргарита Сахно розкаже більше. Сергій Табала, позивний «Сєвєр», був наймолодшим кіборгом в Донецькому аеропорті. Брав участь у Революції Гідності. Після початку збройного конфлікту на сході України пішов в АТО добровольцем. Був поранений. Був справжнім. Він героєм був завжди. Себе на одному місці тримав свою точку зору. Чи віриться, що пройшло 2 роки? Ні, зовсім не віриться. Я пам'ятаю, як ми сиділи на парах і побачили цю новину. Не віриться. Він на свої, як сказати, 16 років, він вже мислив як 40-річний. Він дуже розумний був. Я його дуже поважав. Як зараз пам'ятаю, розмовляв з ним по телефону, аж як з ним розмовляєш, і не віриться, що він там воює. Він для мене, він був і буде живим. Ви розумієте, я не можу його похоронити. Це не той чоловік, що, наприклад, болів і умер. Ви розумієте, я його не можу забути. Він говорить, Майдан закінчується, починається війна. Всі сказали, що ти фантазуєш. Але він завжди повторював, ця війна дуже буде длительна, не менше 5-7 років. І вона буде як вулкан. Загинув хлопець від артилерійського снаряду 100-міліметрової протитанкової гармати МТ-12 «Рапіра» під час штурму російськими бойовиками диспетчерської вежі в аеропорту Донецька. Герой і примір для нашої, от я вважаю, молодіжі, от було б у нас всі от такі молоді, і навіть більш старші, у нас б от цього безобразия не було, цих би пам'ятників не було. Людина, яка, незважаючи на все, пішла воювати на схід України заради одного, щоб в Україні настав мир, щоб Україна була вільною і незалежною державою. Нагадаємо, «Сєвєр» загинув 6 листопада 2014 року. Фотографія Сергія в аеропорті Донецька стала образом для створення пам'ятника українським добровольцям, встановленому у селі Свято-Петрівське Київської області. На честь нього встановили меморіальну дошку в школі номер 9 та назвали вулицю іменем Сергія Табали, колишня Паризької комуни. На даний час хлопцю було б 20 років. Маргарита Сахно та Андрій Геращенко. На часі новини.